завжди у ці порі я вам розказую про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. В Острозькому районі загинув чоловік у власному будинку. Відомо, що бідолаха хворів на епілепсію та мав другу групу інвалідності. Сусіди подейкують, загиблий часто курив в ліжку, що могло призвести до трагедії. Подія трапилася у селі Кутянка Острозького району. Місцеві мешканці сповістили рятувальників про пожежу у будинку їхнього сусіда. По приїзду вогнеборців дах цього дерев'яного приватного житлового будинку був повністю охоплений полум'ям. Але сусіди відразу повідомили, що ще до приїзду наших підрозділів винесли на вулицю вже мертве тіло 36-річного господаря оселі. Тіло мертвого господаря сусіди виявили уже біля вхідних дверей. Очевидно, чоловік намагався сам врятуватися. За короткий час пожежу вдалося ліквідувати, розповіли у рятувальній службі області. Вогонь знищив покриття та перекриття будинку, а також речі домашнього вжитку. Чоловік спиртні напої не вживав, але мав таку звичку, дуже багато курив, і мав таку звичку цілу ніч дивитись телевізор, лежачи із цигаркою у руках на дивані. Фахівці працюють над встановленням остаточної причини займання та загибелі людини. Бабуся на пенсії продавала наркотичне зілля. Принаймні, це підозрюють правоохоронці. В одному із сіл Корецького району у її приватному будинку міліціонери знайшли майже кілограм дурман зілля та макової соломки. На бабусю наркодилера вказав чоловік, у якого міліціонери виявили макову соломку вагою понад 100 грамів. Під час відпрацювання оперативно-профілактичного Корецького району поблизу райцентру було зупинено автомобіль таксі. І в пасажирів було вилучено подрібну макову соломку. Під час допиту той розповів, що саме у літньої жінки придбав дурман зілля. Уже за деякий час у помешканні пенсіонерки міліціонери виявили більше як 800 грамів наркотику. Зокрема, 430 грамів макової соломки та 336 грамів марихуани, яку вона зберігала із метою збуту, розказали у міліції. На сьогоднішній день уже розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Сама підозрювана переконує, що дурман не її, а як потрапив наркотик до її будинку, і гадки немає. Якщо ж вину 73-річної пенсіонерки таки доведуть, їй світить кримінальна відповідальність. І досі тривають пошуки винуватців жахливих дорожніх аварій, де загинули та травмувалися люди. 12 лютого у Рівному на перехресті вулиць Макарова-Вербова невідомий автомобіль збив 36-річного пішохода. Чоловіка із численними забоями відправили до реанімації, де потерпілому провели складні операції. Пацієнт був з моменту поступлення і на поданий час пацієнт знаходиться в свідомості. По механізму пошкодження складається таке враження, що був не збитий, а якимось важким транспортом зацеплений і протягнутий по трасі. Ні автівку, ні водія, який скоїв ДТП та зник у невідомому напрямку, і досі встановити не можуть. Як і винуватця аварії, яка сталася біля розважального комплексу «Хутір» 16 січня. Тоді невстановлений автомобіль смертельно травмував 53-річного мешканця села Великого Миляна. Правоохоронці вкотре звертаються до усіх небайдужих допомогти слідству. Якщо вам відома будь-яка інформація, телефонуйте за номером телефону 102 або 63-58-21. Ну а далі коротка статистична інформація за останню добу. Співробітники міліції зареєстрували 210 повідомлень про пригоди та злочини. Із їх 73 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. В обласному відділі ДАІ фіксували одну ДТП, де одна людина травмувалася. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 101 раз, а 15 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальні підрозділи МНС минулої доби фіксували 3 пожежі. Один раз МНСники надавали допомогу населенню. І це вся інформація на сьогодні у мене. Інші надзвичайні, а подекуди екстремальні історії і життя звичайних людей дивіться у наступних випусках нашої програми. Бережіть себе і до зустрічі у цій студії.